хмельницькі строї, всі, які є в колекції, вони всі будуть представлені тут. І це буде 16 окремих образів. Ми буквально 5 днів назад закінчили фотосесію, ми відзняли цей строй, це Новоушицький район. І цей строй буде представлений на фотосесії, це буде ізюмінка така цієї колекції, актриси 4 поколінь. І це буде дуже цікаво, вони представлять строї, і всі будуть вдіти в різних строях.